Деякі вулиці та будинки у воді. Кілька тижнів у Лисичанську не лагодять водогони та каналізацію. Зокрема, у цьому домі прорвало під стіною. Дому обвалюється, смотрите. Сирость. Мешканці відвели стоки подалі від фундаменту, бо зрозуміли, що комунальників не дочекаються. Чудний запах. Починається від поворота і кінчає во дворах. Діти гуляють і вже починають бігати криси. А ось за кілька вулиць звідси порив загальноміського колектору. Люди у відчаї. Уберіть от цю каналізацію, от ці фекалії, щоб вони не біжали. Люди ходять, машини їздять, це все розноситься, собаки п'ють, голуби купаються. На антисанітарію скаржаться і в іншому районі. В приватному секторі утворилася кількакілометрова річка. Нечистоти топлять гаражі та городину. От угол теж там затепило. Ви слышите, жужчить? Щодня багнюка підіймається в дворі пані Антоніни та може знищити запаси на зиму. Вже дві тижні вона. Горисполкома ЖКХ, на зама ЖКХ. Туди писали письма. Ну, ніяких мір не предприняли. Нічого до сих пор. Скарги та дзвінки містян надходять і сюди, до диспетчерської водоканалу. Це ужас, що у нас тут твориться. У комунальному закладі пішов уже п'ятий місяць без зарплат. Троє водіїв, які сидять тут без роботи, пояснюють, возити на аварію нікого. Нету тут. Слісаря порозчитували. Було дві бригади по каналізації. Все, нікому. Скоро город попливе в каналізації. І вода, і каналізація. Скоро і воду нікому буде робити. Чиновники кажуть, про проблему знають і вже розробляють план виходу підприємства з кризи. Бо у водоканалу 160 мільйонів боргу за електрику. Одно к другому тягнеться. У нас виходить все, що поступає на рахунок водоканалу, все уходить за рахунки за електроенергію. І не вистачає ресурсу виплатити людям заробітну плату. У міськраді вважають, один із виходів – підняти тариф на воду до щонайменше 40 гривень за кубометр. Це може стати рекордом для Донбасу. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал Донбас.